Сьогодні понеділок, 27 червня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єднались, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. В студії працює Любов Кіцул. Вітаю вас! За минулу добу 8 жителів Миколаївщини стали жертвами збройної агресії Росії та отримали поранення. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Дітей серед постраждалих немає, цивільних доставили у лікарні. Наразі вони отримують необхідну медичну допомогу. Загалом в миколаївських медзакладах проходять реабілітацію 274 мирних жителі. На Миколаївщині українські захисники знищили ворожий безпілотник. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. За допомогою дрону росіяни проводили повітряну розвідку та наводили артилерію на територію області. За даними військових, нині загроза ракетних ударів залишається високою. Миколаїв отримав 6 сучасних автомобілів швидкої допомоги. Транспорт у якості гуманітарної підтримки передав Міжнародний благодійний фонд на честь покрови Пресвятої Богородиці. Між якими лікарнями розподілять карети швидких, дізнавались наші кореспонденти. Нові, сучасні та патріотичні місто отримало 6 синьо-жовтих швидких від закордонних благодійників. Машини закріплять безпосередньо за лікувальними закладами міста. Лікарнями номер 4 і 5, пологовими будинками номер 1 та 2. Ще 2 автомобілі отримає Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 і Центр соціально значущих хвороб. Це дуже велика допомога саме сьогодні, коли наші заклади несуть таке надмірне навантаження і займаються лікуванням поранених і цивільних, і військових, і надають в повному обсязі, не дивлячись на те, що ми прифронтове місто, всю допомогу нашим громадянам, які сьогодні проживають в місті. Це і пологи, які в нас відбуваються, більше тисячі відбулось, це і люди з інсультом, які отримують сьогодні тромболізис і всю допомогу в повному обсязі, це і наші хворі з ВІЛ-інфекцією, з туберкульозом. Тому сьогодні ми дуже дякуємо всім людям, які дають нам таку надпотужну допомогу, тому що дійсно одразу 6 автомобілів наші заклади не отримували ще ніколи. Усі швидкі пристосовані для перевезення людей з фізичними порушеннями. Кожен медзаклад буде використовувати транспорт для своїх потреб. Лікарні – для консультування пацієнтів вдома та госпіталізації. Пологові будинки – для постійного зв'язку з жіночою консультацією та негайного перевезення жінок до акушерського стаціонару. У центрі первинної медико-санітарної допомоги автівка знадобиться під час проведення щеплень проти COVID-19. Серед маломобільних груп населення та великих колективів, а Центру соціально значущих хвороб – для надання медичної допомоги хворим на ВІЛ-інфекцію, гепатит С і туберкульоз. Ми дуже дякуємо всім людям, які до цього долучилися, які організували цю акцію, тому що сьогодні наші заклади, які взагалі не мали автомобілів, мають ці автомобілі, які обладнані для пацієнтів з інклюзивом, яких ми зможемо перевозити, транспортувати, тому що сьогодні медицина катастроф, вона виконує суто свої функції, а всі інші функції виконують заклади, і ці автомобілі стануть їм дуже в пригоді. Аби автівки слугували медикам довго і лише рятували життя людей, священники окропили їх святою водою та зачитали молитву. Вже незабаром новий транспорт заступить на зміну і допомагатиме працівникам медзакладів виконувати свої обов'язки. Наталія Засядько, Валерій Ферченко, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. Данська компанія «Арслев» за сприяння Мінрегіону та посольства Данії в Україні надасть Миколаєву обладнання для відновлення постачання води. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад і територій України. Це друга поставка необхідної техніки, яка має посприяти налагодженню водомережі. В межах першої хвилі допомоги низка українських міст, серед яких Житомир, Краматорськ, Миколаїв, Харків та Суми, вже отримали обладнання на загальну суму понад 1,7 мільйона гривень. Волонтери Миколаївської платформи «Мрій дій» організували безкоштовну видачу тисячі продуктових наборів для соціально незахищених верств населення та вимушених переселенців. Як пройшла волонтерська акція і чи всі охочі змогли взяти пайок, розкажуть мої колеги далі.
За 4 місяці життя у прифронтовій зоні в Миколаєві почали працювати чимало гуманітарних центрів та штабів, мета яких – забезпечити вразливі верстви населення продуктами харчування та речами першої необхідності. У суботу зранку 25 червня на території стадіону «Юність» безкоштовну роздачу гуманітарної допомоги організували волонтери бізнес-платформи «Мрідій». Близько 50 осіб, які сьогодні тут прийшли для того, щоб зробити видачу 1000 пакетів для населення нашого міста, які дійсно потребують допомоги. Це пільгові групи населення. Отримати допомогу могли пенсіонери віком 70+, люди з інвалідністю, багатодітні родини, переселенці з окупованих територій або зони бойових дій. Ми взяли на себе цю місію і, незважаючи на обстріли міста, незважаючи ні на що, просто робимо те, що можемо робити, і намагаємося робити добре. Допомогу видавали на підставі паспорту чи відповідного посвідчення. Також продуктовий набір могли отримати на руки довірені, але за пред'явлення документу, що посвідчує особу людини, для якої передбачена гуманітарка. Ось такий пакунок харчів видали 1000 нужденних. До пакунку входять як крупи, так і макаронні вироби, олія, консерви, і овочі, і м'ясні консерви, ковбаса, молочні продукти, цукор, гігієнічний набір також основний, трошки солодощів та чаю. Люди, яких забезпечили продуктовим набором, вдячні волонтерам і зізнаються, вдалося заощадити близько 500-600 гривень. Очень хороший пайок, ми очень довольні. І спасибо всім, хто це делает, хто організував. Ми довольні, ми пенсіонери, ми одинокі, у нас діти уїхали, біженці всі за границею, а ми от залишилися одні. Мені подобається дуже багато. Так, молочна продукція, продуктова, основна така потрібна їжа на місяць. Не знаю, мені хватить, да, тому що я немного їм, ну, благодарен. І спасибо вам, спасибо, да. Очень. Если б не ви, наверное, бы, ну, я просто привыкла, що у нас війна в Донецьку була. І якщо б не волонтери, ми теж б там всі умерли, розумієте? Так і тут. Спасибо. Не у всіх охочих була можливість забезпечити себе продуктовим набором у день видачі. Волонтери визнають, до пункту прийшло понад 2000 осіб. Дехто з людей займав чергу з 4-ї години ранку, попри комендантську годину та ігноруючи сигнали повітряної тривоги. Проте волонтери запевняють, жодну людину, яка потребує допомоги, не залишать поза увагою. Люди, які не встигнуть сьогодні отримати свій продуктовий пакет, вони можуть зателефонувати за номерами телефонів, які розміщені при вході на стадіон, і залишити свої контактні дані, підтвердити свій статус, і тільки так потім вони зможуть отримати свою допомогу. У «Мрідії» зазначають, це перша акція подібного формату. Водночас волонтери платформи наразі працюють над облаштуванням повноцінного штабу і налагоджують комунікації, аби оптимізувати процес надання людям допомоги і зробити її більш доступною. Ми зараз обробляємо близько 32 тисяч осіб в місяць. Люди отримують від нас допомогу раз у 2 тижні. Також є обслуговування ОСББ близько зараз на даний момент часу. Це 204 ОСББ, які ми обслуговуємо, та 40 ОТГ, які також отримують нашу допомогу. Зі свого боку, волонтери закликають людей з розумінням ставитися до їх роботи. Не створювати конфліктних ситуацій в чергах за гуманітаркою. Бути добрішим один до одного. А також не нехтувати своєю безпекою та інших. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март», для Є новин. 5 літрів фарби і тиждень, аби втілити задуму життя. У Миколаєві завершують роботу над новим патріотичним муралом. Звідки виникла ідея та хто автор малюнків, дізнавались журналісти телеканалу «Ніс ТВ». Думаю, сказати, що це наше вистрілене художественне в сферу цих. Твоє не своє діло, ми своє діло. Знайомтесь, це Дмитро Сліпуха, людина творча та талановита, а ще дуже любить своє рідне місто та людей в ньому. Разом з Альоною Мартиновою пристали на ідею Дениса Барашковського. Ми чітко розуміли, що війна триває і війна буде тривати до нашої перемоги. І я, як звичайна миколаївська людина, хочу підтримати і подякувати всім, всім людям, всім містянам, нам, хто тримає оборону на своїх фронтах. І розфарбували старий МАФ, розташований поряд з алеєю героїв. Порив для нашого міста нарисувати щось таке, що буде видно дуже багатьом. Мені здається, ну, зі сторони ріки,
То есть учел многие аспекты по этому муралу разные. Но это вот это на Таврійську пошло. Тож, з однієї сторони МАФу намалювали таврійський розпис. Йому Дмитро навчався у авторки техніки ще до війни. Відтак на стіні з'явилися морські мотиви. Знайомий об'єкт по місту – це кораблі, дельфіни, вода, це світові відносини. Ну, для цієї розписи вони тут все учтено. 3 дні пішло на нанесення ескізу, ще тиждень – на сам малюнок. Ми зробили кілька таких посилів від такого вже мему «Доброго вечора, ми з Миколаєва» до «Я люблю Миколаїв» та поста цього вдячності постера. А також дуже важливо, що якраз 2,5 місяці тому Миколаїв отримав статус міста героїв. А я з першого дня наголошував, що місто роблять люди. Сам художник на питання, як малюється у фронтовому Миколаєві, відповідає – нелячно. Попри повітряні тривоги, пензелі не кидає. Роботи, не пройшов там взрив. Рисую, бабах! Взрив, щось воно прогреміло. А я уверен, что мы находимся на колпаком. Когда рисуем здесь, какая-то защита у нас есть. Автори сподіваються, що містяни дбайливо поставляться до муралу, а сам арт-об'єкт стане місцем для фотосесій. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є Новин. Вже 3 тижні у Миколаєві працює зоопарк. Поки що лише у вихідні, але з новими тваринами і поповненням. Хто народився у звіринці з початку повномасштабного російського вторгнення та скільки улюбленців прийняв зоопарк від містян, які були змушені евакуюватись, у репортажі Наталі Засядько. Від кривавої війни, яку Росія розв'язала проти України, страждають не лише люди, а й тварини. Прихистком для понад 500 домашніх улюбленців став Миколаївський зоопарк. Ба більше, навіть під час бойових дій тут народжується нове життя. Знайомтеся, це пардус амурський – одна з найрідкісніших тварин планети. У природі їх залишилося близько 110. Малюк народився у чи не найбільш тривожні для міста дні. Народився він 8 марта. Це подарок нашим дамам в зоопаркі. Самі тривожні дні були – початок війни. Але обстріли, самка спокійно його викормила, вилежала з ним в домику. Це чистокровний дальньовосточний леопард, занесений в міжнародну красну книгу, маючий міжнародний номер племінний і учасник європейської програми розведення дальньовосточних леопардів. Леопардик грайливий і дуже активний. У вольєрі відпочиває з мамою і вчиться гарчати. Він ще маленький, тому п'є молоко. Але м'ясо теж пробував. Сподобалося. Володимир Топчик каже, так формується характер. Поповнення з'явилося і у пари рисей. Однак помилуватися ними поки не можна, ще занадто маленькі. Тварин у Миколаївському зоопарку більше із іншої причини. Багато людей, які виїжджають з міста через бойові дії, приносять своїх екзотичних друзів на перетримку. Нам стали дзвонити, можете ли нас виручити, взяти на время или взяти на совсем домашніх питомців. Сразу хочу сказати, що осуждати цих людей за те, що вони віддають своїх домашніх питомців, в чужі руки, скажімо, не можна. І ми не можемо цього зробити, і це буде неправильно. Тому що я бачив сльози дитячі, коли тут залишали попугайчиків, або шиншил, або морських свинок. Святые слезы. Мы приедем, мы заберем, вы сохраните. И давайте дождемся победы. Вы оставляете, а после победы придете, если все будет хорошо, конечно, мы вам вернем. За 4 місяці повномасштабної війни в Україні зоопарк прийняв 426 тварин 61 виду. Усі вони спершу повинні пройти карантин, а вже потім зможуть приєднатися до інших представників фауни. И черепахи, и ящерицы, хамелеоны, и большие попугаи, ара, и аквариумных рыбок, очень много всего, конечно. Мы до сих пор это делаем, мы только не можем брать, поймите нас правильно, мы не можем брать собак и кошек. Кошек у нас на территории так хватает, это наши крысоловы главные, а собак просто негде держать.
Вот, хотя иногда, ну, бывают очень трогательные сцены. Говорю, извините, но мы не можем выручить, и мы собак не можем принимать, нигде это все разместить. Дехто з власників тварин телефонує Володимиру, щоб поцікавитися, як у новому середовищі почувається улюбленець. Але таких випадків мало, каже директор звіринцю. Увесь колектив вірить, після перемоги України екзотики повернуться до своїх господарів. А поки тварини адаптуються до нових умов життя. Нині зоопарк у Миколаєві працює. У вихідні жителів та гостей міста запрошують відволіктися від невтішних реалій сьогодення і на кілька годин опинитися у світі братів наших менших. Вартість дорослого квитка 100 гривень, а дитячого – 60. Своїм візитом ви підтримуєте краще в Україні звіринець і зробите внесок у його діяльність. Наталія Засядько, Євгенія Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. Це були Є новини. Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!